В ефірі новини. В студії для вас працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. Ми вітаємо вас. У Хмельницькому рятували чоловіка, який провалився під лід. Сталося це сьогодні вранці на Дубівському озері. Попри плюсову температуру, дощ та тонку кригу, той вирішив порибалити та провалився. Про людину на кризі оперативним службам повідомили пасажири маршрутки, яка проїжджала повз водойму. Більше розкаже Надія Драганчук. Це озеро у мікрорайоні Дубове, що у Хмельницькому. Під берегом та на самій водоймі тала вода. Та ані це, ані плюсова температура з дощем не віднадали місцевого жителя від риболовлі. Щоб наловити риби, чоловік пройшов озером на 100 метрів від берега, де й провалився під кригу. Побачили його пасажири однієї з маршруток, яка проїжджала повз водойму. Вони і викликали надзвичайні служби. Під час порятунку потерпілого один із надзвичайників теж провалився під лід та встиг кинути рибалці рятувальне коло, розповів керівник прес-служби обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Андрій Козак. Витягли потерпілого на берег рятувальним човном. Рятувальна мотузка, рятувальний круг, в комплексі ці всі засоби і допомогли його зачепити і відтягнути спочатку в човен, потім до берега. Перші слова, які ми витягнули цієї людини, каже: «Хлопці, я дуже радий вас бачити, саме сьогодні, саме тут». Чоловіка та рятувальника швидкою доправили до Хмельницької міської лікарні. Після огляду надзвичайника відпустили, а от рибалку довелося реанімувати. За словами медиків, той пробув у крижаній воді близько півгодини та отримав сильне переохолодження. Контакту не було ніякого, він ні на що не реагував. Ні на больові подразники, ні на звернення, нічого. Тому ми в відділенні ясної медичної допомоги його надали першу медичну допомогу. Після цього підняли відділення реанімації, прокапали теплі розчини. Через деякий час він прийшов до свідомості. Після цього чоловіка перевели в терапевтичне відділення, та довго він там не пробув. Написав заяву, що претензій до лікарні немає, і пішов додому. На Хмельниччині це вже четвертий випадок за тиждень, коли рибалки провалюються під кригу. У Волочиському районі одного із таких врятувати не вдалося. Надія Драганчук, Олександр Горішевський, новини, Поділля-Центр. Офіцера прикордонника, якого підозрюють у торгівлі наркотиками, відправили під домашній арешт. Він цілодобово носитиме електронний браслет, повідомила прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. Інший фігурант цієї справи залишатиметься під вартою і, згідно з рішенням суду, може вийти під заставу у 88 тисяч гривень. Нагадаю, 6 березня у Хмельницькому працівники військової прокуратури, СБУ та Нацполіції затримали двох чоловіків за підозрою у торгівлі психотропними речовинами. Під час обшуку в одного з них виявили 25 грамів амфетаміну. В іншого фігуранта справи знайшли 3 кілограми марихуани, 100 грамів амфетаміну, а також виявили у його помешканні цілу нарколабораторію. Про це було озвучено на прес-конференції 7 березня. Їм інкримінують незаконне виробництво, виготовлення та збут наркотиків. Обом підозрюваним загрожує до 10 років в'язниці з конфіскацією майна, якщо вину їхню доведуть. Паперових декларацій для підписання контрактів між пацієнтами та сімейними лікарями у медичних закладах Хмельниччини немає. Хоча кампанія з підписання угод розпочнеться за 2 тижні, з 1 квітня. Декларація ще не затверджена Міністерством охорони здоров'я, як і механізм підписання контрактів, повідомив директор обласного департаменту охорони здоров'я Яків Цуглевич. Продовжує Ірина Аріон. У Хмельницькій амбулаторії загальної практики сімейної медицини на вулиці Гречка, 12, сьогодні малолюдно. Неля Коробієвська прийшла на прийом до сімейного лікаря. Жінка розповідає, до медиків доводиться звертатися часто, тому добре знає, з ким укладе договір. Наш сімейний лікар Фетчешин Микола Миколаївич. Я знаю тільки його і я тільки йому довіряю. Він вже багато років у нас на нашому участку був. От. Він знає всі мої проблеми. Визначилися з педіатром і молоді батьки Максим і Лілія Плахови. Після родів він приїхав до нас сам, ну як дільничий лікар. Ну так же нормально все. Все знає, все розказує, все показує. Один педіатр, за задумом Міністерства охорони здоров'я, зможе укласти угоду про лікування з 9 сотнями пацієнтів. Наразі на дільниці лікаря Олександра Кантоністого близько 1000 дітей. Якщо до нього звернуться пацієнти з інших дільниць, можуть з'явитися труднощі при їхньому обслуговуванні, вважає педіатр. Територіальна дільниця, ну, протяжність може мати декілька кілометрів, до 2 кілометрів має от протяжність дільниця. Хтось захоче підписати з тобою договір, наприклад, в Раково, то я, от, ну, як то кажуть, чесно кажучи, не розумію, як оці от виклики от будуть організовуватися і як воно буде робитися. Наші лікарі вірять, що буде добре, ентузіазм є. І при такій роботі, я думаю, що реформа запрацює, якщо там зверху не будуть сунути палки.
Підписання угоди з сімейними лікарями стартує в Україні з 1 квітня. Декларації підписуватимуть у паперовому та електронному вигляді і вноситимуть до єдиної інформаційної системи. Комп'ютерного обладнання для реєстрації пацієнтів на Хмельниччині ще не мають 10% медичних закладів, каже очільник департаменту охорони здоров'я Яків Цуглевич. У багатьох районах впроваджена електронна система eHealth для реєстрації пацієнтів. Майже 90%, але всі повинні з 1 квітня до 1 липня заключити декларацію. Повністю готові до реєстрації угод у Славутському центрі первинної медико-санітарної допомоги, запевняє головний лікар Олег Гаврилюк. Сюди придбали 33 ноутбуки. Первинну медичну допомогу надає 42 лікаря. Це ті, які безпосередньо працюють з пацієнтами. Якщо врахувати, що у нас 66 тисяч населення, то у нас взагалі є профіцит по лікарях. Хтось підпише 2 тисячі пацієнтів, а хтось підпише 300 пацієнтів. Хмельничани зможуть обрати собі медика із сотні претендентів. Саме стільки сімейних лікарів працюють нині в медичних закладах обласного центру. А от педіатрів не вистачає, каже начальник міського управління охорони здоров'я Борис Ткач. Чоловік підписав декларацію з одним лікарем, дружина з іншим лікарем, дитину підписав декларацію з педіатра, через те принцип сімейності трохи втрачається. Якість має покращитись, тому що підписання декларації – це все-таки конкуренція. 1 липня роботодавцями для терапевтів і педіатрів стануть саме пацієнти, каже головний позаштатний сімейний лікар області Валентина Гесаль. В середньому за одного хворого держава виплачуватиме медикам 370 гривень. Лікар має боротися за кожного пацієнта. І, в принципі, якщо створити належні умови праці тому самому лікарю, то, звісно ж, він буде приваблювати більше пацієнтів. Нині в амбулаторії на вулиці Гречка, 12 у Хмельницькому триває ремонт. Цьогоріч на будівництво 26 нових амбулаторій сімейної медицини Хмельниччині з державного бюджету додатково виділено 5 мільярдів гривень. Ірина Аріон, Надія Драганчук, Віктор Кривий, Володимир Саприкін, Іван Мовчан. Новини Поділля-Центр. На 1 гривню подорожчає проїзд у маршрутках Кам'янця-Подільського. Про це нам повідомив заступник міського голови Сергій Бабій. З 22 березня жителі міста платитимуть за проїзд 5 гривень. Такий тариф узгодили під час громадських слухань. Зараз у Кам'янці-Подільському працює 92 перевізники. Деякі вимагали підняти вартість проїзду до 7 гривень, але містяни виступили проти. Окрім маршрутних таксі, у Кам'янці-Подільському курсують комунальні автобуси. Вони обслуговують здебільшого пільговиків. Для осіб, які пільг не мають, проїзд у комунальному транспорті нині коштує 3 гривні. На 2 тижні відтермінували оголошення результатів конкурсу щодо обрання управителів хмельницьких будинків. Він, нагадаю, стартував 16 лютого. Переможців мали назвати 6 квітня, та через неузгодженість документації кінцеву дату перенесли на 20 квітня, говорить заступник начальника управління ЖКГ Хмельницької міської ради Володимир Путін. Коли оголошувався конкурс, наші управляючі компанії здавали те, що передбачається конкурсною документацією, здавали характеристику будинків. Але одні компанії включили туди сходові клітинки в загальну площу там, житлових і нежитлових приміщень. Інші виключили. І коли ми перевіряли цю документацію, ми виявили, що є неузгодженість, неоднозначне розуміння компаніями цих понять. Тому ми попросили переглянути їх. І в зв'язку з цим наші управляючі компанії звернулись до нас з тим, щоб ми змогли відтермінувати дату проведення даного конкурсу. За словами посадовця, на тепер, окрім ЖЕКів, конкурсом зацікавилися 3 іногородні компанії – одна з Прибалтики та 2 київських. Переможцем стане хто, хто запропонує найкращу пропозицію з обслуговування, утримання та управління будинком. Обслуговувати хмельницькі багатоповерхівки по-новому розпочнуть з травня. «Ми переможемо» – під такою назвою в обласній філармонії відбудеться благодійний концерт творчої сотні «Рух до перемоги». Ці артисти їздять з концертами у зону АТО, підтримують бійців у шпиталях. А тепер вирішили виступити у рідному місті. Глядачам обіцяють цікаву програму, українські естрадні пісні, інструментальну музику, гумор, авторську пісню і поезію. «Ми би хотіли виступити для нас, для наших земляків, подякувати нашим землякам, які допомагають волонтерською допомогою, грошима, продуктами, речами, які ми возимо туди для бійців АТО і на передову, і не тільки. От ми давно вже не виступали вдома». Концерт творчої сотні «Рух до перемоги» відбудеться 15 березня о 18:30, вхід вільний.
І це всі новини на цю годину. Побачимось.